Ліда, а які були твої думки перед першим заїздом? Що було з твоїми емоціями під час заїзду? І, власне, які були твої емоції після заїзду? Ну, перед заїздом, звичайно, було трошки страшно, тому що це незвичний для мене вид спорту. Я ніколи не каталася на такій швидкості, навіть в першому заїзді, хоча я виїхала на дуже високої висоти. Швидкість була вже 83 км на годину, а це для мене не типово. Тому, звичайно, страшно, але це був приємний страх і він навіть якось стимулював пройти краще ці виражі. Ну, вже коли почала їхати, страх змінився на... Я сконцентрувалася, не було інакшого виходу, і приходилося працювати і думати над тим, що я роблю і де я роблю. Звичайно, не було без цього, без падінь, два рази я впала, але це, напевно, також корисний досвід. Ну, зараз вже не страшно, навіть наступне тренування я вже могла думати під час їзди і робити якісь корективи. Ну, мені підказували люди досвідченіші перед заїздом. Я старалася виконати це на треці. Дякую всім за увагу.